Що виділяє українське мистецтво на тлі світового? Століття боротьби за незалежність та визнання залишили тінь комплексу меншовартості. Але саме спроби зберегти нашу культурну розмаїтість стали тією тонкою червоною лінією, що тримає нас разом. Ви пізнаєте український дизайн, коли бачите його. Він не робить вас новою або кращою людиною. Він дозволяє вам бути більше собою. Він про свідомий підхід, повільну моду, яскраві символи, магічні ознаки, блиску повсякденності, про право бути собою, бути вільним і пишатися. Самовираження – це не завжди мистецтво. Проте мистецтво – завжди самовираження. Кожна дизайнерська річ доводить, що Україна – про таланти свободу. Тому ми віримо, що кожен українець – це митець.